Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». 22 грудня ми відзначаємо День енергетика, тож саме про це будемо говорити з нашим гостем. Сьогодні це Андрій Пермяков, директор із зовнішніх зв'язків «Київобленерго». Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю вас. Ваше професійне свято, і я думаю, що варто, мабуть, привітати всіх, хто дає нам енергію для українців. Я дійсно хотів би привітати всіх енергетиків і нашої компанії, і всіх енергетиків, які виробляють світло, які постачають світло. Енергетики – це чарівники світла, які дають нам в житті енергію, заряджають її. Ну, безумовно. Хоча трапляються різні надзвичайні ситуації, навіть як от зараз, там, із погодніми умовами, так, то зриваються електромережі, то ще щось. Але все рівно всі задіяні для того, особливо в нашій компанії, тому що в Київській області ситуація в середині грудня була не дуже гарною, не дуже такою світлою. Тому ми намагаємося зробити все для того, щоб відновити електропостачання. І всі наші працівники були задіяні, і нам допомагали інші, і МЧС, і інші структури в Україні. Ну, МНС, крім того, ще й казали, що там якісь проблеми з тим, з постачанням електроенергії. У нас просто ситуація склалася за того, що були найзвичайніші ситуації в Україні, випад снігу, такого, якого ще не було багато сотні років, і ґрунт був сирий у дерев, і коли сніг наліпав на крони дерев, дерева падали з коренями на лінії електропередач і псували, шкодили, і у нас з лісниками було підраховано, що десь 18 тисяч дерев в Київській області тільки було знято з лінії електропередач, дуже тяжко було працювати, і ще досі працюють. І я скажу, що основна проблема в цьому не тільки в Київській області, а й в цій країні, що у нас існують застарілі норми, які не дозволяють енергокомпаніям робити чистку трас, лінії електропередач, ті, які йдуть, ви їх бачите, на відстань падаючого дерева. Їх на 16 метрів нам дозволяють це робити, а сосна висотою 30 метрів, якщо вона впаде, а вони такі є сосни в Київській області, і у нас по країні, тоді виникають проблеми. Потрібно вносити в лісовий кодекс якісь зміни, потрібно вирішувати це на законодавчому рівні, для того, щоб цю проблему вирішити. Тоді я скажу, що в країні поменше буде новостей, що нема світла, урагани лишили і влітку, бурі-буріві, дощі, грози, і весну, і зимові оці негаразди. Дуже багато буде знято проблем отаким навіть кроком. Ну, причин відсутності електроенергії може бути не тільки те, що там падають, наприклад, дерева, адже і виробництво може якось страждати, і сама передача електроенергії через лінії електромереж. Ви праві, тому що лінії електропередач в Україні, по всій країні 60-80%, а це лінії електропередач, які вже застарілі, зношені, вони будувались під час радянських часів ще давно, і треба цю дорогу світла, як я її називаю, шлях світла, да? Виробники виробляють світло, а енергетичні розподільчі компанії це світло доносять до людей. І якщо ця дорога, вона в ямах, в якихось кучугурах, то тоді донести цей товар клієнту, споживачу, воно дуже тяжко. І тому треба, щоб лінії були нові, обновлювати, а для цього потрібно багато заходів, реформування електроенергетичної отрасли. Які це можуть бути заходи? От якщо так дійсно спланувати, що потрібно зробити? Окрім великої суми грошей, потрібно вкладати гроші в електричні мережі. Потрібно вкладати гроші в цю дорогу, тому що навіть якщо все буде добре, а того шляху світла не буде, тоді воно все по дорозі розсипеться, згубиться, і тому потрібно дивитись на цю проблему, комплексно дивитись на цю галузь, більше уділяти уваги галузі електроенергетичній. І таким чином подивитися, де брати кошти, як вже, ну, є певні лінії електропередач нові, які замінюються поступово, але той обсяг, який потрібно зробити, не тільки в нашій області, а по всій країні, він дуже великий, і на це треба час і гроші. Пане Андрію, от зараз економісти стверджують, власне, ну, така ситуація, що інвестори не дуже охоче йдуть до України, вносять свої сюди гроші, насправді, в енергетичну сферу. От є інвестиції закордонні?
В енергетичну сферу в будь-яку країну дивляться інвестори на такі речі, як прибутковість бізнесу, як возвратність інвестицій, як надійність інвестицій, законодавство стабільне. І, ну, зараз Україна приваблива для інвесторів чи ні? Чи ми на шляху до цього? На ваш погляд? На мій власний погляд, я думаю, що Україні ще треба прибавлятись в своєму іміджу по всіх цих параметрах, які я перерахував. Мені здається, що і ми багато вже країна для цього робить, і вже є у нас задекларовані реформи в нашій країні. Просто треба, щоб ці реформи виконувались. І якщо ці реформи, які президент у нас задекларовував, вони будуть виконуватися, тоді або прискоряться, да, ці реформи, тоді, я думаю, що буде набагато привабливіша країна для інвесторів любого, любого напрямку. Ну, тут ще, мабуть, грає роль сама культура споживання електроенергії. У нас от пожежники зазначають, що дійсно не вміють люди користуватися, дуже багато вмикають відразу електричних приладів. Це як ви вважаєте? Дуже доречне запитання, тому що у нас, якщо ми побачимо в своїх оселях, і що ми побачимо у своїх, у нас користуються неефективною електричною енергією, і треба казати про енергоефективність, і тоді дуже багато знайдеться вирішень проблем, якщо її споживати ефективно. У нас же ж у всіх дома комп'ютери включені, телебачення включене, включені якісь електроприбори. І ще одна проблема, що мережі не витримують такого навантаження, бо коли вони будувались, таких електроприборів не було, і про те навантаження ніхто не думав. Ну добре, це в старих будинках, так? А в нових теж не витримуєш? Ну, воно переходить на мережі не внутрішньобудинкові, а все рівно перекладається на той шлях світла, про що я казав, про електропостачання. І тут це, ну, а проблема ще в тому, що ми не бережемо електричну енергію, бо вона дешева. Ми сплачуємо рахунки, і забуваємо, коли там сплачувати рахунки. У нас 30% населення платить тільки за від собівартості електричної енергії. Тому люди не економлять її. А інші 70%? Інше покладено на виробника, на виробництво. Я не кажу про виробництво електроенергії, на виробників товарів, на виробництво, на підприємства. Так, тому, а підприємства, в свою чергу, все рівно вони закладають цю частиночку в ціну своїх товарів. Тому для того, щоб і віднайти кошти, і треба реформування в отраслі, треба дивитися, як перереформувати, щоб треба уникати цього крос-субсидіювання, воно так називається, перекресне субсидіювання, тому щоб всі знали, хто за що платить, і щоб люди, коли будуть ефективно використовувати електроенергію і економити, ну, це буде набагато для них краще, і вони будуть дивитися за тим, щоб правильно споживати. Десь місяць до цього моменту говорили про підвищення тарифів на все, на газ, на електроенергію. Насправді, от наскільки зараз гіпотетично можна піднятися ціна, з чим це пов'язано, власне, і наскільки потрібно, тому що... Якщо ми подивимось на ціну електроенергії зараз, то сьогодні середньостатистична сім'я використовує 50 гривень в місяць, 50-70 гривень в місяць, і ви порахуйте, що ви можете купити за 50-70 гривень, ви можете купити, ну, багато чого. Ви можете купити дві-три пачки масла, два рази з'їздити на таксі, ще щось. Якщо підвищити тарифи, то, ну, до економічно обґрунтованої ціни, це десь буде біля гривні, то подивитись, ну, потрібно буде там сплачувати, ну, біля 200 гривень в місяць. Не кожен може собі дозволити, але є люди, що можуть собі дозволити таке. І таким чином, це буде обґрунтована ціна. Це буде економічно обґрунтована ціна. Але це буде вигідно для самих виробників? Це буде вигідно для галузі, тому що ви платите за ціну, за якою вона коштує.
І треба дивитися в реформування сектору в тому плані, що хто не може заплатити, має бути адресні якісь програми для того. Хто може заплатити, той може заплатити. 200 гривень, 3 білети, 3 квіточки в кіно, наприклад, да, в місяць. В комусь це багато. І треба просто дивитися. Ну, це будуть якісь пільги, можливо, ну, так, як зараз. Я не знаю, бо це треба розглядати в комплексі. Держава просто має звернути увагу на сектор і дивитися, що це потрібно. І люди тоді навчаться енергоефективності, будуть споживати, і це буде дуже доречно і для виробітників, і для всіх, коли у нас буде культура електроспоживання, і все тоді буде у нас добре. У нас взагалі зараз багато боржників на 2012 рік. Якщо порівняти з попередніми роками, наприклад. Культура споживання електроенергії і її оплати, вона зростає, тому що є популярні якісь методи роз'яснення, зустрічі, доказування, що це треба робити. Є непопулярні рішення, як обмеження відключення від електропостачання. І в енергетиці така річ цікава, тому що ви споживаєте наперед, а потім оплачуєте. І тоді, коли ви спожили наперед, а потім оплачують люди, багато хто забуває про це. Вам же хліб ніхто ж не платить, ви ж поїли, а потім вам кажуть плати за хліб. Угу. Теж була б так ситуація, що хтось би боржників було б багато. Але культура така споживання зростає, і населення платить, але якщо люди вже не платять, їх попереджають і потім їх відключають від електроенергії, це такий дієвий спосіб нагадати про те, що за світло треба платити, як за будь-який інший товар. Ну от ми зараз говоримо про перспективи на 2013 рік. Певно, в галузі і в самій професії енергетика теж відбуваються кожного дня якісь зміни. Що б хотілося б змінити наступного року? Ну, хотілося б, як у нас в компанії, про нашу буду казати, ну, я думаю, всі, безпечне виконання робіт, безпечна праця для всіх енергетиків – це саме головне побажання, щоб всі були живі, здорові, верталися, щоб всі оплачували за електроенергію правильно. Щоб ніхто не крав електричну енергію, бо це дуже велика проблема для всіх в Україні. Взагалі часто таке трапляється? Крадуть багато електроенергії? Крадуть і багато, крадуть і підприємства, крадуть і фізичні особи, але все тайне колись стає явним, їх виводять на чисту воду, ловлять, да, вони тоді сплачують штрафи, і краще споживати чесно, і користуватися електричною енергією, тому що дуже багато людей, дуже багато професій пов'язана з таким словом, як електроенергетика, і цей труд треба поважати. Ну, певно, для робітників, які працюють безпосередньо з електромережами, теж треба підвищувати якісь або роз'яснювальні роботи, або якісь профілактичні, щоб не потрапляли в такі ситуації, так, коли гинуть і від електромереж. Проблема, ну, люди, які працюють в нашій компанії, наприклад, вони професіонали своєї справи, але і вони знають, що безпека у нас на першому місці, що людина має подумати про себе, це його відповідальність за життя. Але компанія може відповідати за цю людину? Компанія допомагає людині. Ніхто за нас, за наше власне життя, ну, не може відповідати. Компанія робить все можливе, люди у нас, знарядження є, захисні засоби є. Все для того, щоб безпечно виконувати роботи, компанія за свого боку предоставляє. Тут потрібно тільки, щоб відповідальність власна була. І відповідальність власна така є, просто завжди безпека – це така річ, хочеться, щоб воно завжди було, завжди про це пам'ятали. Справа, наприклад, в відношенні населення до цього. І над цим потрібно працювати, і хотілося б, щоб в майбутньому не було тих нещасних випадків, які трапляються по всій Україні через ураження людей електричним струмом. Коли люди самостійно хочуть відновити електропостачання, або коли не знають, попадають під напругу, або коли хочуть вкрасти на кольоровий метал дроти, або якийсь метал з електроустановок, з трансформаторних підстанцій.
люди, тут дві речі є. Опять же, електромережі, ну, що можуть обірватися провід, і людський фактор, людська свідомість. Ми працюємо зі школами, працюємо з людьми, ну, пояснюємо, через проводимо всі ці заходи. Але я думаю, що тут також мають підключатися і медіа, і держава для пояснення цієї ситуації. Я думаю, так, я дякую вам за цю тему, що ви її підняли. Також будемо бажати і населенню, споживачам електричної енергії, безпечного її споживання. Дякую вам. Бажаю теж безпеки і плідної праці у 2013-му. Нагадаю, гостем студії був Андрій Пермяков, директор із зовнішніх зв'язків «Київобленерго». Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.